Доброго ранку, у студії Аліна Примак. В Острозькому районі зіткнулася вантажівка та легковик. Одна людина загинула. Як розповіла прес-офіцерка відділу комунікації Нацполіції області Марія Юстицька, повідомлення про аварію надійшло близько 17-ї години. В результаті зіткнення водій легковика загинув на місці події. Речник служби порятунку області Дмитро Мельник повідомив, що туди виїжджали рятувальники. Вони деблокували тіло загиблого. Усі обставини ДТП встановлюють поліцейські. До кінця квітня компанія «Стиль Декор», яка робила реконструкцію руліжної доріжки у Рівненському аеропорті, має виправити недоліки, які були виявлені раніше. Про це повідомив директор аеропорту Ігор Насенюк. За його словами, ще у 2016 році з обласного бюджету виділили майже 4 мільйони гривень на ремонт руліжної доріжки, на яку б могли б сідати літаки типу «Боїнг». Перший заступник голови обласної адміністрації збирав пан Ундір. Із компанією, яка робила, це, що вони не в срок його здали, і все, вони пообіцяли, що закриють питання. Тільки сонце поступає, зараз закриває. Там, чесно говорю, це роботи на тиждень. Якщо гарно взяти вчитися. Аеропорт не доплачує за це? Ні, аеропорт не доплачує, бо кошти не виділені були на аеропорт. Кошти були виділені на управління комунальним будівництвом. Отримати коментар директора обласного департаменту будівництва Ярослава Мазярчука щодо термінів відновлення руліжної доріжки ми не змогли. За словами радниці голови обласної адміністрації Ірини Михайлевич, зараз пан Мазярчук перебуває у відпустці, і крім нього прокоментувати цю ситуацію не може ніхто. Учора ми також зателефонували у фірму «Стиль Декор». Її представниця Олеся, яка відмовилася на дзвінок представлятися, свою посаду також не назвала. Втім, зазначила, що керівник підприємства Ігор Мельник відсутній і порадила телефонувати йому у середу. І в продовження з Рівного до Єгипту вже менш як за 2 тижні вилітатимуть літаки. Про це вчора під час презентації чартерної програми повідомив керівник відділу з розвитку продажів туроператорів JoinUp Антон Савченко. Вильоти відбуватимуться по суботах, здійснюватиме їх авіакомпанія «Буковина» на 2 літаках «Макдуглас» на 172 місця кожен. З аеропорту Вінниця ровно буде літати. З аеропорту Рівне буде літати МД-83 1999 і 1996 років випуску. Це літаки з якісним обслуговуванням і новим салоном. Буковина замінила крісла та сліми. У нашого стратегічного партнера уже є 7 літаків. Це дозволило нам розвантажувати інших наших авіапартнерів, зокрема Буковина і Ян Ейр. Ми проаналізували і зробили висновки з минулого сезону. Цього разу ми готові запропонувати лише якісні послуги. Нагадаємо, торік JoinUp вже здійснював польоти з Рівного до турецької Анталії. Перший рейс відбувся 3 травня. Згодом заплановані рейси з Рівного почали переносити до інших міст. У липні представники JoinUp заявили про припинення чартерних рейсів з нашого обласного центру до Туреччини. Зі слів Антона Савченка, це було пов'язано із завантаженістю авіаперевізників та погодніми умовами. Туристи, які йшли на бронювання через Рівненський аеропорт, ясно, що вони були попереджені. Чи вони були незадоволені? Були частково туристи, які, в принципі, вони просто висловлювали свій негатив. Щомісячні виплати дітям загиблих і померлих учасників АТО ініціює Управління праці і соціального захисту населення Рівного. Як повідомила заступниця його начальника Олена Петрик, учора на засіданні міськвиконкому у Рівному проживає 15 сімей, у яких є загалом 19 неповнолітніх дітей та 5 студентів денної форми навчання. Будемо ще вивчати ситуацію про можливе збільшення цієї суми, але якщо брати на сьогоднішній момент, то для дітей віком до 6 років це 1626 гривень щомісяця, для дітей від 6 до 18 – 2027 і 1921 для дітей вже працездатного віку. Загальна сума потреби в річних коштах буде складати понад 500 000 – 587 тисяч. Нині, за словами Олени Петрик, щомісяця по 500 гривень отримує один з членів сімей загиблих і померлих учасників АТО. А також разову допомогу в сумі 5 тисяч гривень. Їх виплачують у рамках міської програми «Турбота».
Наразі це всі новини. Більше дивіться у наступних випусках менше як за півгодини. До зустрічі.